Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, як і обіцяла, ми з вами доробимо бургери. Вони настільки соковиті та смачні, що просто не передати словами. І для початку приготуємо котлети. Я беру мішаний фарш, свинину та телятину, додаю сік, перець і добре відбиваю. Формую ось такі котлетки. Вони повинні бути плоскими, а розмір трішки більший, ніж булочка, так як під час смаження вони зменшаться в розмірі. Смажу їх на сковорідці гриль, але це не обов'язково, можна брати і звичайну сковорідку. Додаю зовсім трішечки олії і смажу на середньому вогні з кожної сторони приблизно 3-4 хвилинки. А тепер займемося булочками. Рецепт булочок є в попередньому відео, ссилочку на нього я залишу в описі. Розрізаємо булки на дві частини, і тепер кожну із них нам потрібно також обсмажити на гарячій та сухій сковорідці. Я також їх обсмажую на сковорідці гриль, але можна і на звичайний. Обсмажуємо до ось такої рум'яної скоринки. Я обсмажую на великому вогні приблизно 30 секунд. Ну а тепер підготуємо овочі. Помідори добре миємо, просушуємо та нарізаємо на кільця. Беремо мариновані огірки і також нарізаємо на невеличкі слайси. Також для бургерів нам ще знадобиться листя салату та маринована цибуля. Рецепт для її маринаду я напишу в описі. І коли все готово, складаємо бургери. Верхню частину булки змащуємо кетчупом, а нижню гірчицею або соусом. Викладаємо листя салату, котлета, плавлений сир, я взяла ось такий тостерний. Далі викладаємо шматочки помідорів, маринованих огірків та замариновану цибульку. І накриваємо другою частинкою булочки. І ось такі дуже смачні, дуже соковиті бургери виходять. Вони набагато смачніші, ніж магазинні. Обов'язково спробуйте їх приготувати. І не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео.